Життя у великому місті – це постійний рух. Саме зараз дали час для того, щоб переглянути шлях, яким ми рухаємось. Існують розумніші способи пересування містом. Зменшення забруднення повітря та викидів в атмосферу – це щоденна кропітка робота. Наша ціль – зробити Київ здоровішим та щасливішим для кожного. Мобільність з нульовими викидами – шлях, що покращить екологію. З 16 по 22 вересня долучайся з нами до Європейського тижня мобільності.